Минути справедливості. Ти знаєш, твоя Алла не така вже й прибазана, як здається на перший погляд. Якщо вона щось хоче, вона може бути адекватною, відповідальною. Взагалі-то мені сподобалося з нею працювати. Слухай, я тобі казала, ти недооцінюєш. От я обов'язково передам їй твої слова. А, до речі, ти так і не розповіла мені про свій відпочинок. Ну, так нема чого розповідати. Ну що, гори, свіже повітря, Каріну віддала інструктору, а в мене був релакс і перезавантаження. То ти на лижах не каталася? Ну як це не каталася? Швидкісний спуск на лижах. Це ж і є перезавантаження. Угу. Релакс. Не знав, що для релаксу тобі потрібен адреналін. Ну, тепер будеш знати. Добрий день. Добрий. Ви Зоріна Дзюбенко? Так, ви прийшли за адресою. Давайте я вам допоможу. Проходьте. Сідайте, будь ласка. Що у вас сталося? У мене чоловіка вбили. 3 дні тому вранці він зібрався і пішов на роботу. У мого Артура своя фірма по розробці програмного забезпечення для готельного бізнесу. Ввечері ми мусили з ним їхати за продуктами. Просто кожного тижня ми їздили за місто у великий маркет. Я перепрошую, але ви не назвалися. А, вибачте, мене звати Ліза, а чоловіка Артур. Артур Вовк. Добре, Лізо. А тепер давайте ви заспокоїтесь і усе до кінця розкажете нам, добре? Він за мною так і не приїхав. Спочатку я не хвилювалася, я думала, може затримався на роботі, ну таке буває. Десь близько 9-ї години я йому зателефонувала, але він скинув, а потім вимкнув телефон. Ввечері Артур так і не повернувся додому. Я вранці поїхала на дачу, він просто іноді там ночував. Там я і побачила. Артур. Артур! То він отруївся вихлопними газами? Так. А може це був нещасний випадок? Втомився на роботі, заїхав у гараж, задрімав. Таке буває? Ні, не буває. В машині і в крові Артура знайшли залишки наркотиків. А мій чоловік, він цього не вживає. Він був за здоровий спосіб життя. Він ніколи не палив і не вживав алкоголю. Ну, а в поліції що кажуть? Кажуть, що Артур наркоман. Вони вважають, що він обдовбався. Уявляєте, так і сказали. І заснув в машині, не вимкнувши двигун. Я їм намагалася довести, що цього не може бути. Мій Артур, він нормальна людина. Він чудовий сім'янин і успішний бізнесмен. Його вбили. Поліція вже закрила справу. Кваліфікували його смерть як нещасний випадок. А я не хочу, щоб про мого чоловіка залишалась пам'ять, як про наркомана, розумієте? Розуміємо. Ну що ж, давайте навідаємося на вашу дачу. Нам треба буде оглянути місце, де все сталося. Пошукаємо сліди, ймовірно, убивці. Далеко їхати? Ні, недалеко, це в Бортничах. Перепрошую. Заза. Так, Заза, слухаю. Ні, вибач, зараз не можу, нам треба їхати за місто. Ти їдь, я сама впораюсь. Стривай. Наталя каже, що впорається сама, так що я скоро буду. Угу, давай, до зустрічі. Поїхали. Ви коли знайшли чоловіка, у гаражі були сліди боротьби? Ні. А поліція тут відбитки зняла? Так, сторонніх відбитків немає. А ви спілкувалися з його співробітниками чи родичами? Може, у нього були неприємності, про які ви не знали? Не було у мого чоловіка проблем.
І таємниць від мене також не було. Ну, добре. Сашко, привіт. Я займаюся розслідуванням смерті Артура Вовка. Так, це ти проводив, Ростин? Буду вдячна за будь-яку інформацію. Привіт. Привіт, Вадим. Присаджуйся. Ну, розповідай, що хотів. Есть одно дело. Я думаю, что он вас заинтересует. Пропали три девушки легкого поведения. Им занимается другое управление, но из-за рода деятельности этих девушек особо никто не напрягается. Ну, а тебе чего это так тревожить? У меня странное предчувствие. Посмотри, девушки одинаковые. Один типаж, цвет волос. Ну и опять же, род профессии. И что, гадаешь, вместе заявился Джек Резник? Если ты меня в этом разуверишь, я буду спокойно спать. Привет, малыши. Ну что ты? Похвалилася однокласникам, яка ти суперлижниця. Андрійкові сподобався твій подарунок. Ти чого така сумна? Андрійкові не сподобався твій сувенір? Більше не будемо дружити з Андрійком. Ніколи. І це так несправедливо. Ну, не плач, каріночко. Розкажеш мені, що сталося? А знаєш, що мені завжди допомагає побороти проблеми? Ну, це такий дівочий секрет. Кожну біду треба заїсти чимось солоденьким. Ти хочеш тістечка? Хочу. Ну, от і все. Іди, давай, швидко. Витирай сльози і ходімо у кав'ярню. Зорін, привіт. Ну як? Настрій покращився? Угу. Чудово. То може тепер ти нам розкажеш, чим тебе так образив твій шкільний приятель? Він не просто приятель. І він мене не образив. То чому ти тоді сказала, що ви більше ніколи не будете дружити? Тому що коли ми були на канікулах, він з батьками переїхав до Кропивницького. А що у Кропивницькому? Я звідки знаю? Вони ж переїхали. Ну, то подзвони йому. Не буду. Він мені не подзвонив, коли переїжджав. Ну, бачиш. А кажеш, не образилась. Я ж бачу, що ти на нього сердишся. А може, він просто не наважився. І через це тепер теж сумує. Правда? Ну, звісно. Хлопчики і навіть чоловіки такі ненаважливі. Коли справа стосується дівчат. А ти напиши йому. Куди? У нього ж комп'ютера немає. Знаєш, ми коли з Вадимом вчилися у школі, ми переписувалися з друзями. Ну, хоча не було ані комп'ютерів, ані мобільних телефонів. Як не було? Так не було. Не існувало. Не існувало? Ого. А як же ви тоді переписувалися? Писали листи. У конвертах? Угу. У конвертах з марками. Ми тебе навчимо. А хочеш, я знайду нову адресу твого Андрія Міщенка. І ти напишеш йому листа. Дуже хочу. Дуже хочу. Я проглянула матеріали справи Артура Вовка. Ну що? Сторонніх відбитків у машині немає. Ушкоджень на тілі також немає. Висновок – нещасний випадок, отруєння монооксидом вуглецю. Ну, тобто, чадним газом. Отже, нічого не вказує на вбивство. Сашко. Привіт, Сашко. Є новини? О, я тебе зрозуміла. Зараз скину тобі смс.
Що там? Та у Різника проблеми, щоб зробити додатковий аналіз тіла Артура. Справу закрито. Ну, тепер потрібна заява від родичів. А що Заза хотів? Заза вважає, що в місті з'явився маньяк. Анжела, Юля, Вероніка. А вони схожі. Приблизно одного віку, трохи за 20, зникли з проміжком у 3 дні. Чекай, а вони що, повії? Саме тому поліція не поспішає займатися цим розслідуванням. Ми єдина надія цих нічних метеликів. З часу зникнення пройшло не так багато. Може, вони живі? Треба спробувати їх знайти. Гаразд, ти тоді займайся обставинами смерті Артура, а я спробую поговорити з родичами цих дівчат. Тук-тук, можна? Привіт. Я тут проходив поруч. Богдан, ми завжди раді тебе бачити. Чаю будеш? О, не відмовлюся, бо я з самого ранку на ногах. Викликали терміново в лікарню. Що? Тяжкий випадок? Ну, не скільки тяжкий, скільки задавлений. У пацієнтки шизофренія, чує голоси. І головне, весь цей час вона знаходилася у меланхолійному спокої. А тут... Доброго ранку, Світланко. Він приходив. Я його у вісні бачила. Не впорався. Не впорався. Покараний. Бідолашний. Бідолашний. Ну що, заспокоїти її вдалося, але мене якесь таке тривожне відчуття, от неначе щось сталося. А що саме, зрозуміти поки не може. Ну добре. Ви пийте чай, а я поїду. Поспілкуюся з родичами. Вадиме? Точно. З родичами. З родичами. Дякую, Наталочка, і тобі дякую за чай. З родичами. Пані Ірино, а коли востаннє ви бачили Анжелу? Та десь за тиждень до зникнення. Вона не часто нас провідувала. А як вона погодилася? Та, як завжди. А ви знали, чим вона займалася? Я здогадувалась. Але, ви знаєте, ми якось не торкалися теми її праці. Скажіть, будь ласка, можливо, її хтось ображав чи бив? Нічого такого не розповідала? Можливо, я не знаю. Підлажна моя дівчинка. А ви знайомі з кимось із її колег? Не знайомі. Але я знаю місце, де вони збираються. А звідки? Люди кажуть. Хочеш, не хочеш, а знатимеш. Так. А як так сталося, що Вероніка почала працювати? Та кажіть, не соромтеся. Вероніка була повією. Вона пішла на панель відразу після школи. На бюджет вона не вступила, а на контракт ми не мали грошей. Їй набридло жити у злиднях. Благаю вас, знайдіть мою дитину. Вероніка хороша. Вона просто оступилася. То ти, кажете, збираються? Колеги вашої доньки. Артур! Він отруївся вихлопними газами. Нещасний випадок. Його вбили. І в крові Артура знайшли залишки наркотиків. А може, в нього були неприємності, про які ви не знали? Заза вважає, що в місті з'явився маньяк. Пропали 3 дівчинки. Легкого поведіння. Анжела, Юля,
Вероніка. Може, вони живі? Ти тоді займайся обставинами смерті Артура, а я спробую поговорити з родичами цих дівчат. То ти, кажете, збираються колеги вашої доньки? Привіт, солоденький. Не хочеш розважитись? Ну, не дуже. Я приватний детектив Вадим Зорін. Розслідую зникнення ваших колег. Ясно, з ляговими справи не маємо. Та зачекайте, я ж кажу вам, я не поліцейський, приватний детектив. І будь-яка інформація про ваших дівчат допоможе врятувати їм життя. Анжелі, Вероніці і Юлі. Їдь собі по-хорошому, не заважай працювати. Я бачу, відчуття корпоративної солідарності вам невідоме. Ну що ж, дівчата, бувайте. Любчику, зачекай. Що, все ж таки хочете щось розповісти? Хто зна, тут неподалік є кафешка. Пригостиш мене випивкою, дізнаєшся. Час мій, звісно, не безкоштовний. Добре, поїхали. Я носик попудри, милий. А ти тут не сумуй. Замов дамі горілки з лимончиком. Добрий вечір. Добрий. Вже щось обрали? 100 горілки і лимончик. Горілки? Так, горілки. А для вашої супутниці? Це для неї. А для мене, будь ласка, капучино. От бачиш, я швидко впоралась. Так, добре, давайте одразу до справи. Як вас звати? Людка я. І що, навіть не даси горло промочити перед розмовою, а? Я вже замовив, що ви попросили. Часу у мене небагато, так що давайте без оцих ваших штучок. Ну, добре, добре. Не кіпішуй. Я думаю, що з дівками все гаразд. Їх тримають десь силоміць, але вони живі. Чому ви так вирішили? Хлист просто хоче таким макаром залякати інших дівчат, щоб не філонили. І хто такий Хлист? Папка наш. Ну, по-вашому, це сутенер. За нашим кутом закріплений. Цікаво, ким закріплений? Ну, я ж не справочне бюро. Моє діло справно працювати і Хлисту відстягувати. Зрозуміло. О. Оп, молодець. Твоє здоров'я. А конфлікти у Хлиста з дівчатами були? Конфлікти? І ще раз я від когось хоча б почую, що ви відмовляєтесь працювати. Ви мене знаєте. Що кому не ясно? І часто таке трапляється? Та постійно. Думаю, тому Хлист цей весь замутий закрутив з викраденням. Боявся, що до старих методів всі звикли, і вони втратили свою ефективність. І куди він міг дівчат відвести? Ну, а цього вже я не знаю. Певно, тримає десь у якомусь притоні. Та де цей притон, я не в курсах. А де Хлист живе, в курсах? Ага. Дякую. Дякую. Ну все. А нічого не забув, ні? А точно не хочеш розважитись? Все включено. Все одно вже заплатив. Давай іншим разом, добре? Ну ти знаєш, де мене шукати. Оп. Товар ще не спакований. Сипливий, трохи пожнеш. Ти хто такий, що тобі треба? Приватний детектив. Де дівчат тримаєш? Яких ще дівчат? А?
яких дівчат кажеш? А зараз я тобі покажу. Ось цих. І не вздумай мені брехати. Я сьогодні не в гуморі. А ти чого так пізно? З повіями розбирався. Он як? І як? І як? Розібрався? Ну, у всьому винен сутенер. Він, правда, ще не зізнався, де саме утримав дівчат. Яка несподіванка. А у тебе що? А, Сашко провів оперативну додаткову експертизу. І що з'ясував твій оперативний Сашко? Артур не був наркоманом. Героїн надходив в його кров лише раз незадовго до смерті. Стан внутрішніх органів підтверджує, що Вовк вів здорове життя. То, може, його дружина мала рацію? Ну, схоже, що його накачали наркотиками і вбили, ретельно прибравши усі сліди. Але от хто і для чого? Я думаю, треба навідатися до нього на роботу. От я сам зараз і збираюся цим зайнятися. Ти зі мною? Вибач. Мені треба трохи видихнути. А якою людиною був Артур? Досі не можу звикнути до цього минулого часу. Артур Вікторович був чудовою людиною. А у нього були з кимось конфлікти? Не пригадую. Хоча, знаєте, був один інцидент з менеджером продажів. Ось нещодавно, після останньої зустрічі із замовником, менеджер був страшенно розлючений на Артура Вікторовича. І кричав на весь офіс і лаяв різними словами. Добре, що шеф цього не чув. А більше нічого не пригадую. Сказати, що Артур повів себе непрофесійно, це нічого не сказати. Через нього ми втратили мільйонний контракт. І що ж він за керівник після того, якщо вигідну угоду посилає під три чорти? Невідомо через що. А можна трохи більше деталей і менше емоцій? Я все ж таки його смерть розслідую. Так, звісно. Вибачте. Значить, Артур не з'явився на ділову зустріч? З'явився. Хоча краще б він не з'являвся. Як я вже сказав, ми для вас маємо дійсно унікальну пропозицію. Зараз Артур Вікторович більш детально вам пояснить технічні умови. Але перед цим я хотів би наголосити про те, що подібного співвідношення ціни та якості ви ніде не знайдете. Ані в нашій країні, ані в жодній з мені відомих. Артуре? Артур Вікторович, з вами все гаразд? Так, все нормально. Перепрошую. Я зараз не можу, у мене зустріч. Так, я винен. Я винен. Я зроблю все так, як ти кажеш. Вибачте, я терміново мушу йти. Але ж, Артур Вікторович, ми ще не закінчили. Я мушу. Я не знаю, що то була за вистава, але клієнт після того відмовився купувати наше програмне забезпечення. А ви про цю ситуацію говорили з Артуром? Ні, після того я його не бачив. Привіт, Вадиме. Мені вдалося дещо дізнатися. Ти зможеш замовити для мене випуску телефонних дзвінків Артура? Я не впевнена. Давай усіх. І вхідних, і вихідних. Замовлю, але трохи пізніше. Ти ж казав, що хочеш видихнути. А ти що, не в офісі? Зателефонував. Я зараз їду до лісу за бортничами. Там наче справа по дівчатах просунулася. Але я деталей не знаю. А, я там нещодавно була. А ти що там робила? У Артура дача неподалік. А, точно. Це лівий берег. Суцільне нещастя. Вона жива. Є слабкий пульс, вже викликали швидку, тільки б не спізнилися. Її лісник знайшов, думав, що мертва. Це повія, яка зникла останньою. Вероніка. Хто? Її звати Вероніка. Неважливо. В неї на сорочці кров, на руках сліди від мотузок. Певно, з дівчини знущалися. Це взагалі диво, що вона втекла і вижила. Треба зрозуміти, звідки вона тікала. Ми знайшли в лісі сліди. Ходімо.
кепсько виглядаєш. Та я і почуваюся так само. Кава ще не зварена. Дякую. Важка ніч? Ой, так. Я тобі дещо приніс. Список дзвінків Артура. Дякую. Так що у тебе сталося? Знайшли зниклих дівчат. Так це ж чудово. Де знайшла? У Бортничах? Як вони? Нічого чудового. А це що за слід? Те саме. Він утримував тут дівчат, аби їх потім убити. Хто утримував? Ви слідчий? Слідчий. Ну, от і з'ясовуйте. О, господи, який жах. Ти розумієш, найдивніше те, що ані слідів побиття, ані зґвалтування не виявлено. Дівчат тримали прикутими до стіни, а потім вбивали. Усе вказує на дії маніяка. Все, досить про це. У поліції є жертви, місце злочину, підозрюваний сутенер, навіть живий свідок, так що хай розбирається. А що у тебе з Артуром? Ну, я не сильно просунулася після нашої останньої розмови. Може, список дзвінків кудись виведе. Подивись, найпопулярніший не номер дружини. То, може, робочий? Ні. На роботу він дзвонив рідше. То ви з Артуром були коханцями? Як виявилося? Тобто? Ми зустрічалися більше ніж півроку. Бачилися щодня. Я була у нього вдома. Але я гадки не мала, що він одружений. А як таке може бути? Артур живе у квартирі з дружиною. Я ніколи не була у квартирі. Він мені сказав, що він живе за місто. Зрозуміло. Розкажіть про ваші стосунки. Що тут казати? Він був уважний, люблячий. А раптом він мені сказав, що ми не можемо бути разом. І вигнав мене. Коханий, я скучила. Оксана, відійди від мене. Що таке? Що сталося? Сталося. Я кохаю тебе. Дивненький, я також тебе кохаю. Але Лізу я теж кохаю. Яку ще Лізу? Мою дружину Лізу. Я так більше не можу. Їдь звідси. Я ледве до тями прийшла. Я була ображена, я була розлючена, я була сердита. Настільки ображені, що ви могли його вбити? Агенти справедливості. Артур! Він отруївся вихлопними газами. Нещасний випадок. Його вбили. Пропали три дівчатки. Легкого поведіння. Анжела, Юля. Вероніка, ти тоді займаєшся обставинами смерті Артура, а я спробую поговорити з родичами цих дівчат. Матінко Божа. Усе вказує на дії маніяка. Може, в нього були неприємності, про які ви не знали? Через нього ми втратили мільйонний контракт. То ви з Артуром були коханці. Але я гадки не мала, що він одружений. Я була ображена, я була сердита. Настільки ображені, що ви могли його вбити? Що ви таке кажете? Ми після цієї зустрічі з Артуром не спілкувалися. Та ви що? А у мене є роздрукований список дзвінків з телефону Артура. Ви йому телефонували у вечір смерті. Ви йому цілком могли помститися за те, що він знехтував вами. Тому призначили прощальну зустріч, приїхали на дачу, накачали його наркотиками і
тільки залишили у заведеній машині. Це маячня якась. Так, і справді я дзвонила у той клятий вечір Артурові. Але в мене у ванні прорвало трубу. І я хотіла, щоб він приїхав і полагодив її. І що? Я дзвонила, він скинув. Потім передзвонив мені і сказав, щоб я йому більше ніколи не телефонувала. Що це наша остання розмова і щоб я не їздила до нього. На цьому все. Я півночі воду із ванною вичерпувала. У мене є свідки сусіду знизу і сантехніки Джек. Заза, привіт. Слухай, що це ти мені вислав? Я не розумію. А я тобі зараз зачитаю. Плями крові на ритуальному вівтарі належать жертвам. Слідів сторонньої крові не виявлено. Визначити приналежність відбитків пальців неможливо через відсутність матеріалу для порівняння. Це означає, що цих відбитків немає в нашій базі. Ну і, відповідно, він не причастен к похищенню дівчинок і вбивству. Зорин, погоди, я же не сказал, что его отпускают. Во-первых, сутенерство, хранение холодного оружия, распространение наркотиков. Ты не волнуйся, он за это все получит сполна. Добре, добре. Ну давай, мне треба все обмірковувати. Привіт. Привіт. Що ти роздивляєшся? Зверни увагу. Це авто Артура Вовка. Так. А це сліди, які були на місці вбивства дівчат. Так. Малюнки, шин схожі. Але невже ти пропускаєш? Так, треба їхати в Ортніч. І ще, зателефоную цьому своєму судмедекспертові. Треба зробити повторну дактилоскопічну експертизу. Будь ласка. Наталко, це не просто схожа модель. Це ті самі шини, 100%. Так, Сашко, є результат? Дякую, ти нам дуже допоміг. Бувай. Відбитки на вівтарі належать Артурові. Ага, отже, у нас три збіги, які пов'язують Артура Вовка з маніяком. Перше – це місце злочину біля його дачі, сліди його авто і тепер відбитки на вівтарі. Ти натякаєш, що Артур є маніяком? Ну, а як тоді пояснити його смерть? Я не знаю, але усі наші справи пов'язані між собою. Треба зустрітися з Веронікою, я чув, що вона опритомлюва. Тільки дуже прошу, недовго. І постарайтесь не дуже хвилювати її. Добре, дякую. Вероніко, як ви? Як ви себе почуваєте? Я зараз вам фото покажу одного чоловіка. Можливо, він причетний до того, що з вами сталося. Ви просто подайте знак. Гаразд? Звільнив мене. Досить. Виходьте негайно.
Його присутність пояснює сліди коліс і відбитки пальців на місці злочину. Привіт. Привіт. Добре, що вас застав, бо я у справі. Чув, що це ви розслідуєте смерть Артура Вовка? Так, у нас дві справи поєдналися у одну. Цікаво, цікаво. Ну, розповісте, що накопали? Так, ми вважаємо, що Артура вбили. У Артура дача в Бортничах, а неподалік, у промзоні, маньяк утримував дівчат і вбивав їх на ритуальному вівтарі. Ну, про цей жах я теж чув. Артур увечері приїхав на дачу, можливо, почув крик і заїхав у промзону. Там якраз маньяк збирався розправитися з останньою жертвою. Звук мотора зупинив вбивцю, Артур звільнив дівчину і вона втекла. Саме це нам дівчина розповіла. Ну, а маньяк, очевидно, і вбив Артура. Ну, а маньяка-то знайшли? Ні. О! У нас навіть припущень немає щодо його особи. А от тоді виходить, що я недаремно до вас зайшов. Бо в мене є інформація, яка кардинально змінить курс вашого розслідування. Сідайте, будь ласка. Дякуємо. По телефону ви сказали, що вже закінчили розслідування. Так, ми знаємо, що сталося із вашим чоловіком. Вам краще теж присісти, бо іноді буває дуже важко дізнатися про причини смерті близької людини. Я готова. Смерть вашого чоловіка – це була кара. Кара? І хто ж його покарав? За що? Він сам себе покарав. Вчинив самогубство. Ні, ні, я в це не повірю, це неправда. Ви були впевнені, що вашого чоловіка немає таємниць від вас. А насправді він багато чого приховував. І що саме він приховував? Не що, а кого? Я психотерапевт, і Світлана Вовк, сестра Артура, вже дуже давно моя пацієнтка у психіатричній лікарні. Господи, а чому ж він мені про неї не розповідав? Він, напевно, посоромився. А що з ним? Шизофренія. Але вона не агресивна, на відміну від їхньої з Артуром матері. Матері? Мати Артура теж хвора? Вона вбила свого чоловіка на очах у дітей. І тоді психіка маленької Світланки цього не витримала. Ти мій хороший. Їж. Їж, мій хороший, потрішечку, потрібно їсти. Ти мій хороший. Боже, а Артур? Артур так само, як його сестра, успадкував від матері її психічні проблеми. І вони довго не давалися в знаки, аж поки він не завів собі коханку. Ні. Ні. Це неправда. Диму б совість не дозволила. Мені дуже прикро. Але у вашого чоловіка була коханка. Її звати Оксана Жук. Ваш чоловік зустрічався із нею на дачі. А от те, що ви казали про совість, це абсолютно правда. Совість мучила його страшенно через те, що він зраджував вас. Дійшло навіть до того, що в нього почали з'являтися ознаки психічного розладу. Він чув якийсь голос, який постійно картав його за зраду. Звичайно, він про це вам не міг розказати, а все розповів своїй хворій сестрі. Ну,
Як почуваєтеся, Світланко? Знаю, у вас був відвідувач. Це Артур приходив? Так. Братик мій. Братик приходив. Він у мене такий нещасний, такий бідолашний. Голос у нього живе суворий. У мене теж живе, але мій мені пісеньки співає. А братчику каже: ти винен, ти грішник, розпустник. Вирви, вирви розпусту, звільни світ. Ну і звідки у нього той голос? Артур не міг протистояти своєму внутрішньому голосу, який наказував йому звільнити цей світ від розпусти. Він викрав трьох повій, які були схожі на його коханку. Тримав дівчат він прикутими. І потім вбивав ножем прямо в серце. На жертовному вівтарі. Господи, ні. Це все не може бути правдою. Ну, Артур, він же такий добрий, він такий дбайливий, він не міг нікого вбити. Усі докази свідчать проти вашого чоловіка. Учора ввечері оперативники знайшли знаряддя вбивства. На ножі відбитки вашого чоловіка. До того ж, одна з дівчат вижила. Їй вдалося розповісти нам, як вона уникнула долі своїх подруг. Не впорався. Не зміг. Що тепер? Так. Покарання. Я заслужив. Виходить, що він не зміг виконати останнє завдання і мав відпустити Вероніку і покарати себе. Отож він прийняв наркотик для сміливості і вчадів у власному гаражі. Господи, я хотіла очистити пам'ять свого чоловіка від тавра-наркомана. А виявилося, що він просто божевільний маньяк. Привіт. Привіт. Цікаво, і чим займаєшся? Пишу Андрійкові листа. Знову? Ти ж тільки недавно відправила попереднього листа. Карінчика, пошта не так швидко працює, як інтернет. Може, хай Андрійко для початку тобі теж щось відповість? А він вже відповів? Цікаво. Не читайте, це особисте. Особисте? Ну, добре. Пиши, пиши, не будемо тобі заважати. Ти знаєш, сучасні діти занадто швидко дорослішають. 9 років – не зарано для особистого життя? Зоріно, особисте життя – це чудово. Біда, коли його немає, і страшно, коли для особистого життя вже запізно.